Вітаю вас, друзі! У відповідь на російські атаки проти нашої електроенергетичної інфраструктури Сили оборони України продовжують завдавати ударів у відповідь по російських об'єктах електрогенерації. І цієї ночі дрони атакували Новочеркаську ДРЕС у Ростовській області. Это не скутер летит, это летит дрон. Вон там что-то горит. Звісно, від оцих ударів електростанція не була повністю знищена, але зазнала пошкоджень. Втім, це далеко не остання така атака. Новочеркаська ДРЕС – це теплова електростанція у Ростовській області так званої Російської Федерації потужністю 2,2 гігавати. До речі, Ростовська область є однією із найслабших в частині забезпечення електроенергією, і там часто бувають аварії навіть без українських атак. Ну а тим часом мешканці Білгородської Народної Демократичної Республіки вийшли на вулицю. Люди вийшли на вулицю. На вулицю вони вийшли, тому що там, як виявилося, тепліше, аніж у їхніх домівках. Тому що чомусь за останній час у Білгороді усе перестало працювати. Не працює нічого. Від слова зовсім. Можна висувати різні версії, чому так сталося. Або це каміння з неба, або ми, люди маленькі, і політикою не цікавимося, але ясно, точно настає той самий час Х. Значит, в стране наступает, я бы сказала, час Х семимильными шагами. И я думаю, что, вот серьезно послушайте и передайте всем, кто услышит. Наступает настоящий хаос. Хаос, а я его называю контролируемый хаос. Ми з вами зараз про це поговоримо. Можливо, вам буде трошки легше переживати ті складні умови, у яких ми опинилися внаслідок російських терористичних атак, але спершу про найважливіше, звісно, про те, що потрібно негайно допомогти українському війську. Реквізити, як завжди, є в описі до цього відео. Закиньте донат. Донатьте, допомагайте, війна триває, а нам тут дуже тяжко. Ваші 2 гривні можуть допомогти збити шахед або прилетіти російському окупанту у пику у вигляді дрона камікадзе. Це найкраща інвестиція, так що долучайтеся. Ну і до мого каналу теж долучайтеся, тисніть лайк до цього відео, лишайте під ним будь-який коментар, усе як завжди. 9 січня російські окупанти завдали масованого удару по Україні. Застосовували вони тоді «Орєшнік» і ще били по енергоінфраструктурі нашої столиці. У відповідь невідомі добрі люди здійснили ракетну атаку на енергоінфраструктуру Білгородської Народної Республіки. Вчора здесь ночью было очень жестко. Было громко. Ну вот и все, блядь, прилетело. У цьому немає нічого дивного чи несподіваного, тому що Білгород, як відомо, це місто терпіла, тому що по ньому постійно прилітає після російських ударів по території України, та і самі росіяни далеко не завжди в курсі, насправді, що Білгород – це частина Російської Федерації, принаймні поки що. Белгород же это Украина. Та що мене особисто навіть дещо здивувало, так це те, як росіяни почали говорити про українську, невідому атаку у відповідь. Тобто вони били по нашій енергетиці, цілеспрямовано, публічно про це говорили, казали, що це їхнє велике досягнення, а коли прилетіло у відповідь, то все. Це терористична, підступна, жахлива атака. Целенаправленные атаки в холода, масштабный сбой в энергосистеме пережила Белгородская область. Киевский режим бьет по гражданской и энергетической инфраструктуре регіону. Оскільки це була вже далеко не перша подібна атака на електроенергетичну інфраструктуру Білгородської Народної Республіки, руйнування, які були минулого разу, призвели до, як висловився самопроголошений губернатор, тяжелої ситуації. Тяжелая ситуация, хотя сейчас она крайне непростая. Крайне сложной обстановке. Уже наступил крайне тяжелый период. Ситуация крайне сложная, ситуация крайне непростая. Буває. Ми, українці, дуже сильно співчуваємо, адже ми гадки не маємо, як можна так робити у 21 сторіччі, щоб мешканці міста сиділи без електрики, без води, без опалення. Ситуація, напевно, жахлива і дуже неприємна. Света нет вообще нигде. Люди без света, люди без тепла.
кое-где без воды. Нет ни света, ни воды, собственно говоря, ничего. Пока еще не дали. И непонятно, что будет дальше. У зв'язку із тим, що у мешканців Молодої Республіки немає світла, справді жахлива ситуація. Вони масово почали їхати на АЗС для того, щоб придбати бензин або дизель, щоб можна було залити його у генератори і щоб посилити паливний дефіцит. Проезжаю уже 4-ю заправку и везде, собственно говоря, очереди. Та навіть попри те, що російська окупаційна адміністрація відправляла напередодні до регіону мобільні генератори, усе одно місто не впоралося із викликом. Нічого не працювало. Магазин не работает. Ни один. Купить ни хлеба, ни воды, ни еды. В принципе, сейчас в городе возможности нет. Особливо приємно було спостерігати, як мешканці Молодої Республіки навіть не могли нормально собі приготувати їжу або отримати воду, бо ж її немає, її ніхто не постачає. Довелося розтоплювати сніг. Вот такая конструкция у нас. Ну-ка. Ох, тяжелая. Значит, спонсор нашего сегодняшнего похода. Туалет и купание ночного. Снеговик. Єдине, про що я шкодую у цьому контексті, так це про те, що у таких умовах опинилися далеко не усі росіяни, не уся так звана Російська Федерація. Шкода, це було би набагато справедливіше. Було би справедливіше, щоби виживали усі росіяни. Ой, даруйте, не виживали. Так и живем, выживаем, выжираем. Ви знаєте, друзі, мені, звісно, приємно, напевно, як і вам, коли страждають росіяни, коли у них немає електрики, немає тепла, немає водопостачання, навіть якщо це на території тільки Білгородської Народної Республіки. Але, чесно кажучи, я не дуже впевнений у доцільності подібних ударів, тому що, як я вже казав, далеко не усі росіяни навіть знають, що Білгород – це поки що Російська Федерація. Тому що Москві загалом плювати на те, що відбувається у інших регіонах. Та й для того, щоб вимкнути Москву, треба значно більші ресурси і набагато довша планомірна робота. На це можуть піти роки, а у нас цього часу немає. І з іншої сторони, я відчуваю сатисфакцію. Мені приємно, коли росіяни страждають, але поки, принаймні, вони страждають недостатньо. До речі, російський пропагандист Соловйов зробив для себе неймовірне відкриття. Виявляється, атаки проти України ніяк не можуть допомогти мешканцям Білгорода, а я би навіть сказав навпаки. Никак не поможет тяжелой ситуации с электроэнергией в Белгороде удар по львовским любым объектам. Это не связанные между собой явления. Невже Орєшнік росіянам не допоміг? А скільки було розмов? Загалом у Російської Федерації цей рік почався, м'яко кажучи, не дуже. Ситуація у Венесуелі, атаки на російські танкери, Сполучені Штати Америки почали прямо захоплювати російські танкери, а росіяни нічого зробити навіть не намагаються. Весело начался Новый год, в кавычках, безусловно, весело. І отут у росіян знову вмикається оця псевдологіка, коли їм можна завдавати ударів по цивільних об'єктах, їм можна бити по цивільних суднах, а от іншим не можна атакувати російські танкери, бо ви ж розумієте, це незаконно. Какой бы флаг не был в международных водах, проводить подобные операции, был бы ли там флаг России, Венесуэлы, Панамы, Гамбии, Ганы, неважно. Это прямое нарушение международного права. Неймовірно. Та невже? Не можна атакувати інші судна, не можна атакувати цивільні судна, бо це порушення міжнародного права? Але ж самі росіяни почали публікувати кадри, як вони порушують міжнародне право, як вони вчиняють воєнні злочини. Ось дане відео було опубліковано центром Рубікон Міністерства оборони Російської Федерації, і на ньому видно, як росіяни цілеспрямовано безпілотниками у нашому тилу атакують сховища із олією, а також цивільні судна у Чорному морі. Напевно, це дещо інше. Ето другое. Менше з тим, в будь-якому випадку потрібно відбивати російські атаки.
Потрібно зупиняти російський повітряний терор. І є ефективне рішення – це дрони-перехоплювачі. Але їх, на жаль, не вистачає. Тому я дуже прошу вас закинути на шахедоріз. Навіть 1-2 гривні стануть надзвичайно помічними. А якщо ви хочете, щоб і росіяни дохли, щоб їм відривало їхні немиті пийки, то тоді можете іще й на русоріз задонатити. Реквізити є, як завжди, в описі. Ну а ми маємо поки що багато незакритих запитів. Та з вашою допомогою обов'язково їх усі закриємо. З вашою допомогою наші воїни отримають нові безпілотники. І, до речі, за минулу добу до війська надійшло від вас іще 225 нових FPV. Бажаю здоров'я. Ми воїни 28-ї бригади 3-го батальйона рота БПАК. Дякуємо Сергію Стерненко та його спільноті за такі чудові FPV-дрони, котрими ми працюємо на Донецькому напрямку і нищимо ворога. Донатьте, допомагайте, війна триває, а нам тут дуже тяжко. Дякуємо, слава Україні! Героям слава! Бажаю міцного здоров'я. Рупак Пешкешер Прайм хоче подякувати спільноті Стерненка за надання 20 FPV-дронів 13-дюймових. За допомогою них ми зможемо ефективніше нищити ворога. Слава Україні! Героям слава! Ми, бійці батальйону поліції особливого призначення ГУНП в Запорізькій області, висловлюємо подяку спільноті Стерненка за надані нам дрони для знищення ворожих наземних цілей. Слава Україні! Героям слава! Бажаємо здоров'я. Ми група Destruction Team висловлюємо свою вдячність спільноті Стерненка та пану Сергію Стерненку у придбанні 20 дронів для небесного русарізу. Разом наближаємо перемогу. Слава Україні! Героям слава! Україна поки що не може завдавати цілком симетричних ударів по території так званої Росії через те, що в нас обмежені можливості і значно більша територія є у нашого противника, але асиметричними діями Сили оборони України ще здатні змінити хід війни. Я сподіваюся, що саме так і станеться, але потрібна і ваша допомога. Продовжуйте й далі підтримувати Сили безпеки та оборони України.